З офіційним візитом у Вінниці перебуває надзвичайний і повноважний посол Республіки Білорусь в Україні Валентин Величко. Він зустрівся з керманичами міста та області, аби обговорити можливі напрямки подальшої співпраці двох країн. На сьогодні товарообіг між Україною та Білоруссю складає близько 100 мільйонів доларів на рік. Подробиці зустрічі в сюжеті Марії Супрун. Україна після Росії є другим стратегічним економічним партнером для Білорусі. Про це заявив надзвичайний і повноважний посол Республіки Білорусь в Україні Валентин Величко. На засіданні сторони обговорювали можливості збільшення товарообігу між двома державами на взаємовигідній основі. Ми обмінялись можливими варіантами співпраці в області машиностроєння і організації роботи агропромислового комплексу, розвитку зв'язей двосторонніх в гуманітарній сфері, культурній сфері. Посол під час зустрічі повідомив, що в загальній структурі україно-білоруського співробітництва Вінниччина посідає 17-те місце. За рік в середньому товарообіг між двома країнами складає близько 100 мільйонів доларів. До того ж, Україна експортує більше товарів. Сторони заявили про взаємну зацікавленість у майбутній співпраці в сфері машинобудування, агропромислового комплексу та дорожнього будівництва. Мы очень заинтересованы в сотрудничестве с Украиной, поскольку наш машиностроительный комплекс, я приводил пример, 2/3 всего машиностроительного комплекса нашего работает на украинском металле. Это примерно 1 300 000 тонн металла. Или те же самые трубы, 90% и так далее. Делегація з Вінниччини 29 листопада поїде до Білорусі вивчати досвід у молочно-товарному виробництві. В свою чергу, в перших числах грудня до нас приїдуть білоруські гості.